вертав горщики з квітами, бо був в неадекваті. Чернівецькі патрульні затримали хулігана, який понищив 20 вазонів, що стояли посеред вулиці Ольги Кобилянської. 22-річний хлопець тепер відомий на всю країну, хоч публічно й вибачається за скоєне, але перед законом відповідатиме. У суботу близько 5 ранку вулиця Ольги Кобилянської постраждала від рук 22-річного хлопця. Той перекинув на Панській 2 десятки декоративних термочаш. Виявлено правопорушника, який нищив озеленення по вулиці Ольги Кобилянської. За вказаною адресою одразу було скеровано ряд патрульної поліції. На місці злочину правоохоронці виявили 22-річного чернівчанина та доставили його до Чернівецького відділу поліції. Під час скоєння вандалізму хлопець був на підпитку. У вчиненому зізнався. На весіллі був, потім пішов за одягнення, покрив кальян, ще допив, був в состоянні алкогольного опіяння конкретно такого. Зайшов я на Кобилянську, біля Берізки, щось мені перемкнуло, я почав всі вазони перевертати. Фотографії перекинутих горщиків із вазонами виклали користувачі у соцмережі. Пізніше у Фейсбуці з'явилося ще й відео з камер спостереження. Коли хуліган протверезів, публічно вибачився за свою поведінку. Я прошу вибачення, щиро. Мені соромно за мою поведінку і тому, що я зробив, немає виправдання. Я, в свою чергу, готовий відшкодувати збитки і вибачаюся перед жителями нашого міста за таку поведінку і вандалізм. Соромно. За вказаним фактом, слідчі Чернівецького відділу поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 1 статті 296 Кримінального кодексу України. Хлопцю загрожує штраф або обмеження волі. Діана Бобряк, Чернівецький промінь.